Сесію Ужгородської міської ради почали із найважливішого – допомога нашим захисникам та справедливий розподіл електроенергії серед населення. Я неодноразово наголошував про лінії критичної інфраструктури. Якщо лікарня на пікових потужностях споживає 300 кВт електроенергії в годину, то до її так званої лінії критичної інфраструктури може бути підключено 500-800 абонентів. Таких об'єктів у нас багато. Водопідвищувальна станція там споживає порядка 300 кВт, 500 кВт на годину. До неї підключено 10 багатоповерхівок, 9 поверхівок. По місту є катастрофічна несправедливість в цьому питанні. З того часу, як через ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру України почали вимикати електроенергію, ситуацію так і не виправили. Так чому ми за 3 місяці, як міська влада, не взяли на себе процедури з ремонту трансформаторів чи ТВ? Чому обленерго не взяли на себе ці зобов'язання? Це дуже важливі питання. Сьогодні обласна військова адміністрація показала, що може бути краще. Партія «Літнє Закарпаття» хоче сказати, може бути ще краще. Для цього ми зараз звертаємося до «Укренерго», щоб ліміт, який денний і нічний надають для Закарпатської області, був збільшений. Чому? У зв'язку з тим, що на Закарпатті немає централізованого опалення. Важливо забезпечити ужгородців теплом, особливо у холодну пору року. Депутати Ужгородської міської ради підтримали пропозицію звернутися до «Укренерго» щодо збільшення ліміту на електроенергію. Серед наступних важливих питань – допомога нашим захисникам. Це виділення коштів для підтримки Збройних сил нашої країни. У нас є декілька підрозділів, це і територіальна оборона, 15-й гірсько-штурмовий батальйон, і інші підрозділи, які ми сьогодні підтримали всі без виключення депутати міської ради щодо підтримки програми надання допомоги фінансової цим військовим формуванням. Прийняли ряд програм для допомоги нашим захисникам. Передбачені кошти на матеріально-технічне забезпечення, медичну реабілітацію військовослужбовців, культурно-виховну роботу та патріотичне виховання молоді. Це ті військові частини, це ті батальйони, які юридично зареєстровані в місті Ужгороді або в Закарпатській області. В планах політичної партії «Рідне Закарпаття» підтримка програм, частина з яких була прийнята сьогодні, протягом року на суму від 50 до 100 мільйонів гривень. На цьому ми будемо наполягати, це ми будемо підтримувати. Перш за все, щоб наші військові змогли купити амуніцію, змогли придбати паливно-мастильні матеріали, засоби зв'язку, засоби пересування. Це основний наш пріоритет – рухатися до перемоги. І в межах своїх повноважень Ужгородська міська рада і наша фракція буде робити все для того, щоб цю перемогу наблизити. Також підтримали програму щодо компенсації підприємцям частини вартості генераторів та інших альтернативних джерел електроенергії, перейменування ряду вулиць, програму «Офіцер громади», що передбачає покращення комунікації правоохоронців з громадами та затвердили містобудівну документацію.